користуються генераторами, акумуляторними лампами, свічками. Майже усі жителі Тернополя та населених пунктів поблизу уже протягом 3 днів залишилися практично без електрики через ворожу атаку. У нас не було світла годин 12, 14, так. Дружина підказує, що 14. 2 години було, 14 не було. Новий світ. Як справляєтесь? Павербанк, сон довший. Та й все. А газ, вода є завдяки тому, і ми її виживаємо. Нам світло вимкнули в понеділок в 1-й ночі і вимкнули в понеділок в 3-й дня. Тим у нас є ці лампочки, такі, які можуть світити без електроенергії, акумулятор. Та й все. Ну, справ тому ніхто не скаржиться, ми живемо в часі війни, так що, що є, то є. Вдома не було світла майже весь день, включили тільки на 2 годинки, справляємося. Я більше часу на роботі, тому ввечері просто заряджаємося від комп'ютера, ноутбука точніше. Ну, сьогодні встали о котрій? О 8-й, то о 8:02 виключили вже світло. Зараз не знаю, не вдома. А як загалом справляєтесь? Можливо, маєте якісь лампи, додаткові елементи? Дуже тяжко, складно. Двоє маленьких дітей. Та навіть попри багатогодинні відключення світла, тернополяни не скаржаться. Вони зберігають спокій й оптимізм, вірячи, що труднощі тимчасові. На нашій території, там в другому кінці села було світло. Ну, не можуть так все під'єднати. Стараються хлопці, певно, але така біда. Так нас скривдили. А звідки ви самі? З острова. Поки морозу нема, ще Бог милував, то ще не пропадаємо, ще нам менше-більше нормально. В школі от я працюю, вчора так само в нас світла не було, давали буфетну таку продукцію, а обіди, правда, готували в дворі школи. Обіди дітям на групі продовженого дня давали гарячі страви. З розумінням, звичайно, ми весь час зі світлом більшості, ніж інші регіони, тому нема що нарікати. Тому, я думаю, треба потерпіти чуть-чуть, ну і все буде добре. Без світла, але з оптимізмом. Попри тривалі відключення електрики, жителі Тернополя та околиць тримаються. Вони адаптувалися до нових умов і зберігають спокій, доводячи, що українці можуть вистояти разом навіть у найскладніші часи.